Вітаю, друзі! За вікном у нас осінь, температура потроху падає, а це означає, що такий предмет як термос стає все більш актуальним. Першою і основною задачею термосу є збереження температури його вмісту якомога довше. Що треба знати, щоб отримати максимальну ефективність від термоса? Це і буде темою нашого сьогоднішнього відео. Отже, поїхали. Перше, що треба зробити, щоб термос зберігав температуру гарячого напою довше, це перед використанням прогріти його. Сам по собі термос, не прогрітий, має температуру значно нижчу, ніж температура гарячого напою, наприклад, чаю. Зазвичай температура самого термосу дорівнює приблизно температурі навколишнього середовища. Відповідно, якщо в такий холодний термос налити гарячий напій, внутрішні стінки термосу частково заберуть температуру напою, тобто напій втратить частину температури вже на старті. Якщо перед наливанням напою термос спершу прогріти окропом, напій втратить менше температури, відповідно довше буде залишатись гарячим. Так само, до речі, і з холодними напоями. Якщо хочете, щоб термос зберігав холодний напій холодним довше, перед використанням охолодіть внутрішні стінки термосу. Також ефективніше буде наливати повний термос, так як рідина довше втрачає температуру, ніж повітря. І якщо термос буде заповнений повністю, гарячий напій буде залишатись гарячим довше. До прикладу, пів літра чаю в літровому термосі вистигне швидше, ніж стільки ж чаю у півлітровому. Також варто розуміти, що повний термос більшого об'єму буде краще зберігати температуру, ніж такий самий термос меншого об'єму, так як більший об'єм рідини вистигає довше. Для того, щоб напій в термосі довше залишався гарячим, під час наливання з термосу не викручуйте корок повністю, звісно, якщо така можливість передбачена конструкцією. Чим менший отвір для наливання чаю, тим менша тепловтрата. Також, чим довше ви тримаєте термос відкритим, тим більше тепла втрачається. Це стосується і корку, і кришки горнятка. Ну і чим частіше ви відкриваєте термос, тим також більше тепла втрачається. Ну і стосовно їжі в термосі. Термоси ж використовуються не лише для напоїв, а і для їжі. Для їжі навіть є спеціальні широкі термоси, якщо раптом хто не знав. Усі вище перераховані моменти стосуються не лише напоїв, а також і їжі. Але варто розуміти, що рідина довше зберігає температуру, ніж суха розсипчаста їжа. До прикладу, якщо в термосі буде суп, він буде довше залишатись гарячим, ніж, наприклад, макарони в такому самому термосі за таких же умов. На цьому у нас все. Якщо маєте чим доповнити, пишіть в коментарі. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк. Дякую за увагу. До зустрічі.